Олександрії вперше визначили переможця конкурсу вітражного малюнку мальовничими стежками Кіровоградщини. Конкурс проводився серед студентів Олександрійського коледжу культури та мистецтв. Ідея конкурсу належить громадській організації «Громадянська непокора». Ідея організації цього конкурсу належить Павлу Васильовичу Пасінчуку. Його ідея була підключити наших студентів до такої цікавої роботи, як виготовлення таких от вітражів. І на тематику, саму таку патріотичну тематику, да, це мальовничі стежки Кіровоградщини. Громадська організація спонсорувала конкурс, надала кошти для придбання фарб та необхідних матеріалів. Проводився конкурс у два етапи. 12 листопада визначили переможця серед 7 найкращих малюнків. Оцінювати роботи конкурсантів зібрали поважне журі із викладачів коледжу. При визначенні переможця судді звертали увагу на відповідність малюнку темі конкурсу, оригінальність та творчий задум художників. Також оцінювали презентацію роботи, яку студенти демонстрували на фінальному етапі конкурсу. Викладачі намагалися не втручатися, дали можливість вільно, що ви відчуваєте, те і відобразте. І вже не як дитина, а вже як доросла людина. Да? Разом з тим, що молода людина, яка щось хоче, якось відчуває цю природу, нашу українську природу, наш колорит, наш фольклор. Усі роботи студентів були по-своєму цікаві. На конкурс вони намалювали яскраві квіти, українську родину, традиційні музичні інструменти, пейзажі рідного краю та народні обряди. Перемогу у підсумку здобула Єлизавета Кузнєцова. Дівчина представила картину під назвою «Дари рідного краю». На ній зобразила натюрморт із яскравими маками. Роботи дуже багато було, і переробляла, і щось доробляла. Були різні варіанти, я навіть хотіла робити пейзаж. Але мене вразили такі чудові квіти, як маки. У свою перемогу на конкурсі Єлизавета навіть не одразу повірила, бо це була перша спроба дівчини у техніці вітражного малюнку. Я навіть не знала, як виконувати цю техніку, але сподобалося дуже, така кропітка робота, я дуже люблю таку роботу. Друге місце посіла Тетяна Романюк із роботою «Синички». Третю премію завоювала Анна Кучум із картиною «Українська родина». Призери та переможниця отримали дипломи від організації «Громадянська непокора». Інших учасників нагородили подяками. Усі конкурсанти на додачу отримали подарунки для втілення мрій. Переможниця, зокрема, свої призові планує витратити на продовження творчих пошуків у техніці вітражного малюнку.